Ой, а що було далі? Містер Дампер заходився жваво командувати, кому щось показувати, на когось прикрикувати. Конструкції з камерами почали кудись переміщатися, і всі у студії нараз заметушилися, немов мурахи у розтривоженому мурашнику. До нас підійшла жінка з причандалям для макіяжу. Я мушу підготувати малюка до зйомки, сказала вона. «Гадаєте, йому потрібен макіяж, поцікавився тато. Вони ж зніматимуть його ззаду. Ми робимо макіяж з усіх боків, усміхнулася жінка. Не бійтеся, я тільки трошки припудрю вашого хлопчика. Отже, макіяжниця взялася до роботи, а ми з мамою не зводили сирочка очей, бо він у нас відомий майстер-утікастер. Сеанс припудрювання проходив успішно. Процедура братикові явно сподобалась. Наприкінці процесу сирочка за дочко пудрення нагодилася місис телеграфний стовп. Вона повідомила, що містер Дампер хоче, щоб і помідорця взяла участь у пробах. Відтак макіяжниця заходилася припудрювати помідорцю, а сирочка забрали на зйомки. Усе відбувалося так швидко, що ми не знали, в який бік дивитися. Кінокамери, прожектори, спалахи, крики, працюємо знято. Усе це просто зачаровувало. Сирочка знімали знову і знову, повторюючи абсолютно однакові сцени, принаймні так мені здавалося. Потім містер Дампер попросив привезти помідорцю, і все почалося спочатку. Сестричка, щоправда, мала надто грайливий настрій і щоразу відповзала кудись не туди. Ми так оболівали за помідорцю, що й не помітили, як сирочок десь зник. Першою похопилася мама. Де моя дитина? Де мій Джеймс? На пошуки кинулися всі, хто був у студії. Геть усе перевернули, обнишпорили найдальші закутки, але марно. Раптом батько вигукнув: Дивіться, якийсь ідіот не зачинив студійних дверей. Боже, тепер нам доведеться обшукувати весь будинок. Ми вибігли у коридор. Однак там сирочком і не пахло. Мене охопив справжній переляк. Серце закалатало, як навіжене. Здається, мій малий братик доведе мене до інфаркту. Ось він, скрикнула раптом мама. Вона вказувала на монітор на дверях студії номер 6 Це був прямий ефір випуску новин. За столом сидів Ден Крамбл і вів теленовини. Він, очевидно, не бачив, що перед столом повзає малюк і, наставляючи камерам голі сіднички, радісно примовляє Піпі, -пі. слоцок, піпі. -пі. Тільки не зараз простогнав тато. Він хоче попісяти на очах у кількох мільйонів глядачів. Це буде катастрофа. Не чекаючи, поки хтось його зупинить, татусь шарпнув ручку студійних дверей і кинувся всередину. Але ж червона лампа не можна гукнула міст телеграфний стовп. А тоді, не роздумуючи, кинулася за татусем. Мама розпачливо подивилася на мене, а тоді поволі сіла на плюшевий диванчик, який стояв неподалік. Ходи, Ніколасе, сядь біля мене, сказала вона приречено. Зараз ми побачимо трагікомедію Фінал мильної опери про одну веселеньку сімейку, яка виставила себе на посміховисько. О, дивись, у кадрі з'явився клоун. Ні, це не клон, це твій татусь. Як же я могла помилитись?» Це справді був тато. Він рішуче крокував перед камерами, збираючись упіймати сирочка, але малий бешкетник моментально зник під столом, де на За татом із витягнутими вперед руками вже бігла міс телеграфний стовп. Тато пірнув під стіл, намагаючись видобути звідти сирочка. Однак мій телеграфний стов ухопила татуся за ногу і силкувалася витягнути його з під столу. Раптом над столом, з боку ведучого, вигулькнула усміхнена голівка сирочка. Малюк спромігся видертися на коліна Денові Крамблу. Привіт, промовив Ден, страшенно здивований чудесною появою малюка. Піпіслоцок, піпі радісно завиріщав малюк. Це наші найсвіжіші новини, заговорив містер Крамбл у бік камери. Як бачите, у нас тут піпі, септо пікантні подробиці. З вами Ден Крамбл і канал Теленовин. Доброго дня. Тим часом місь телеграфний стовп нарешті відпустила татову ногу, підхопила на руки сирочка і зникла з кадру. Тату ззадки випав з-під столу, звівся на ноги, перелякано глянув у камеру і поспішив за міс телеграфний стовп. За якусь мить ця місь вибігла зі студії і сердито тицнула сирочка мамі в руки. Вам краще забратися звідси, і то якнайшвидше процеділа вона крізь зуби. Ви вже наробили чимало лиха. У бідного містера Дампера аж голова розболілася. Забирайтеся, забирайтеся звідси. Я взяв на руки помидорцю, і ми попленталися геть. За цілу дорогу додому ніхто з нас не промовив жодного слова. Малюків, це не стосується дорогою. Вони весело хихотіли та безупину булькотали щось своєю та робарською мовою.